Зараз ми знаходимось, не подумайте, що це ліс, це один із центральних парків Варшави. І тут щось відбувається цікаве. Я не знаю, тож йдемо і подивимось, що то є. Залишивши парк Уяздовський, ми заглибились в сусіднє зелене угіддя і потрапили зовсім в іншу атмосферу. Досить багато зібралось людей, ходять, спілкуються, палять вогнище в печі. Бачу, що щось смачненьке готують. Що тут діється, нам поки що абсолютно не зрозуміло. Ага, мабуть, це свято врожаю. Бо бачу, тут капуста росте. Картоплю копають. І помідор збирають. Команда цікавої Варшави вирішила дізнатися, що саме тут все зібрало. Пані Марія – одна з організаторів цієї зустрічі. І вона люб'язно погодилась нам все розказати. Доброго дня, Марія. Розкажіть, будь ласка, що тут діється? Що це за зустріч і для кого вона? Dzisiaj показуємо солідарність з мігрантами. То, що Польща може бути відкрита на них. Я на co dzień pracuję jako psycholog z migrantami, jestem w Fundacji Międzynarodowa Inicjatywa Humanitarna. Dostaliśmy tutaj od miasta nieopodal domek, a tutaj jest ogródek organizacji, która się nazywa Motyka i Słońce i jest taki ogródek społecznościowy, zostały wyhodowane warzywa. Dzisiaj z tych warzyw migrantki z Afganistanu, z Ukrainy, z Czeczenii przygotowały jedzenie. Jedzenie to sprzedawaliśmy po to, żeby gromadzić pieniądze na uchodźców w kryzysie. I jednocześnie pokazać ludziom, że uchodźcy mogą wzbogacić tutaj Polskę o coś fajnego. Dobra, скажіть, будь ласка, як часто ви проводите такі зустрічі? Чи то є перша? To jest pierwsza. To jest pierwsza taka organizowana, dlatego że tutaj dopiero zaczyna się na Jazdowie taka działalność bardziej otwarta różnych organizacji. Dostaliśmy kilka organizacji warszawskich dostało domki, zaczynamy współpracować. To są pierwsze dożynki Motyki i Słońce w połączeniu z naszymi tutaj wysiłkami i wysiłkami migrantów i stworzyliśmy takie miejsce. Trochę się tak zupełnie na jakimś miejscu rozkręciło to, że też zrobiliśmy parę warsztatów, warsztaty plastyczne dla dzieci, koralikowe, malowanie henną, rąk. I wszyscy zadowoleni. Tak, i dzieci miały co robić, i dorośli, i też dorośli przyszli po to, żeby porozmawiać, dowiedzieć się, jak jest migrantom w Polsce. Tak. Ну і скажіть, будь ласка, яка то є організація ваша? Fundacja Międzynarodowa Inicjatywa Humanitarna i też razem ze Spółdzielnią Socjalną Kiszmisz i Motyką i Słońce, którzy są gospodarzami tego pięknego ogródka. Dobra, dziękujemy bardzo. Wszystkiego dobrego. Поки дорослі стоять в черзі за смачними стравами, ведуть розумні розмови та просто відпочивають, малеча зайнята серйозними справами. Діти опановують професію художника. А у справжнього художника руки мають бути у фарбі. Ось так. Робота кипить. І скоро почнеться аукціон картин. Тож поцікавимося, як живеться маленьким художникам. Мовиш по-польську ж? Да. Ну тому по-польську. Скільки єстеш? З України. А яке місто? Ну, я вже не пам'ятаю, ну. А скучаєш за Україною чи ні? Скучаю, ну там війни, війни і війни. Угу. Але тобі хотілося б поїхати? Да. А тут подобається? Да. Ну, у нас вже січ починалась, січ вже у нас кот. Кот є? Да. А як кота зовут? Гуті, бо я сама його назвала. О, супер. Ну, ще щось можеш, якесь побажання якесь сказати, пожелання. Скажи, яке це пожелання? Привіт в Україну, тут друзі там остались, хто-то є? Да, там бабушка стоїть, дедушка. Бабушке привіт передаш? Да. Ну, давай, говори і все. Ой.
Давай. Передайте моей бабушке и дедушке привет от меня. Zapraszamy Państwa na aukcję, gdzie będziemy sprzedawać jakby obraz, który jest namalowany przez uchodźcę z Krymu. 160? 100. 120! 120! Kurde, 120 raz! 122! Як давно ви навчилися продавати картини? Власне, в тій хвилі. Ага, невідомих авторів. Власне, боже, давайте по-русски. Говорите по-русски, як вам удобно. Вот именно в этом моменте. Ну, навчились просто продавати. Просто-напросто. Нужно було підтримати аукцію. Сиди, сиди, золотий. Раз. Сиди, золотий. Намальоване. Джерело. То є джерело. Магічне. Магічне. Пєкне. Супер. А на завершення враження від учасників зустрічі. Спасибо огромное Польше этому празднику, который вот фундации, которые вот так организовали это все. Я очень благодарна польскому народу, который пришел, поддержал нас в этой акции. Я просто влюблена в эту нацию Польшу. Наша передача підійшла до кінця. І з вами була я, Оксана Река. Тож підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей. Па!